Колишнього народного обранця Віктора Лозинського заарештували. Строк утримання під вартою – 2 місяці. Відповідне рішення ухвалив сьогодні Печерський районний суд міста Києва. Запроторити за ґрати Лозинського на час слідства вимагала Генеральна прокуратура. Саме її клопотання сьогодні і задовольнили слуги Феміди. Засідання суду провели таємно, без присутності камер. Утримувати Лозинського будуть у столиці, у так званому Лук'янівському СІЗО. Там само до 9 травня перебуватиме і скандальний суддя Ігор Зварич. Колишньому голові Львівського апеляційного адміністративного суду подовжили строк утримання під вартою. За ґратами він перебуває вже майже рік. Нагадаю, йому інкримінують отримання хабара в особливо великих розмірах.